Номер 37 та номер 40 приватного підприємця Сохана, на маршруті номер 38 приватного підприємця Анюка. Пункт 3. Оголосити повторний конкурс на маршрути номер 37, номер 38 та номер 40, який провести 1.03.2016 року окремо за кожним маршрутом на умовах, визначених рішенням виконавчого комітету від 10.09.2015 року номер 501. 4. Пункт. Доручити першому заступнику міського голови М. Вітенку підписати договори на перевезення пасажирів з переможцями конкурсу та тимчасовими періодами. Пункт 5. Департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку М. Смушак не пізніше, ніж за 30 днів до початку конкурсу опублікувати в газеті «Західний кур'єр» оголошення про його проведення, яке повинно містити необхідну інформацію згідно з пунктом 28 порядку проведення конкурсу, затвердженого постановою Кабінету міністрів 3.12.2008 року номер 1081. Пункт 5.2. На наступне засідання виконавчого комітету підготувати проект рішення про затвердження нового складу конкурсного комітету. Пункт 6. Відділу патронатної служби виконавчого комітету Дитянко оприлюднити дане рішення в газеті «Західний кур'єр». І пункт 7. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови М. Вітенка. Дякую, пан Юр. Одразу виникає питання, що означає тимчасові договори? Чого конкурс проводити? Провели конкурс. Визнали переможці, тепер дають тимчасові. Давайте, щоб ви почули. За ніж закони помінялися чи? Законодавство, кожна сторона має право оскаржувати в суді, в інших правоохоронних органах. Це ваше якби право законне. Але я вас хочу попросити, шановні колеги. Тут в залі сидить всі перевізники з Івано-Франківська. Жодного немає приїжджу, правда? Всі Івано-Франківська? Всі Івано-Франківська. Руслан Романович, ще я вибачаю. Ще є, може, з Тисманинського району. Ну, може, хтось ще меж. Я вибачаю. Перепрошую.